Війна, державний борг на десятки мільярдів доларів, бюджет проїдання, загроза дефолту – така реальність 5 років тому вела Україну в прірву. Так народний депутат Роберт Горват пригадує перші дні роботи у Верховній Раді 8-го скликання. Ситуація була настільки складною, що доводилося в прямому сенсі зшивати країну, у першу чергу фінансово. Саме основне, що нас з вами там може зв'язувати – я думаю, це основний фінансовий документ – бюджет країни Україна. От за 5 років ми той бюджет зшивали. Тобто кожен рік ми там спочатку був менший, потім більший. От на 19-й рік ми вже проголосували бюджет 1 100 мільярдів. Система фінансування областей – окрема стаття видатків. Присутнім на зустрічі головам ОСББ Роберт Горват пояснив, чому важливо мати в парламенті закарпатських представників і чому об'єднання вкрай важливе в роботі. Львівських було в цьому парламенті скликані, ну, львів'яни з Львівської області, 47 чоловік. От ти десь там щось раз не встиг, уже дивишся, гроші пішли на Львів. В обов'язки депутата я рахую, і це так входить не тільки там давити на кнопку, створювати законопроекти, це й займатися лобізмом, це обов'язкова штука, я рахую, бо не займуся лобізмом я, займеться там тернопільський чи миколаївський депутат. Окрема тема для розмови – Ужгород. Гроші, які вдалося залучити в міські проекти, а це близько 50 мільйонів гривень, міська влада використовує неефективно, каже Роберт Горват. При Погорєлові бюджет міста був 20, бюджет розвитку міста був 20 мільйонів, зараз у Богдана 304 мільйони гривень. Ну, пам'ятаємо, в 30 разів різниця. Тобто держава віддала кошти на місця. Богдан, як миш у сметану впала, да? Там було 20 мільйонів, тут 300 чимось, да? І є гроші на все. Але як вони використовуються, оце основне питання. За минулий рік 304 мільйони – це ті кошти, які можна було направити на різні ремонти. На жаль, мерія обирає ті речі, які, на мій погляд, вони не є зовсім такими ефективними і потрібними. Ми розуміємо, чого. Тому що простіше тепер 40 мільйонів їм запланувати на Собранецьку, яку вони вже розривають, і туди всі гроші закачати, ніж на 40 будинків, там які підвали покрівлі, бо з кожним будинком, плюс будинку вже зразу побачите, якщо щось не так. А хто Собранецьку буде зранку до вечора контролювати? Навіть ПЕТФІ ми бачимо, вже скільки там, більше 60 мільйонів закопали, кінця краю не видно, лише половину зробили. Якісь плитки там, ви бачили, вже перекладали. На зустрічі із головами ОСББ Ужгорода домовилися про співпрацю. Алгоритм роботи запропонував Віктор Щадей. Тут ми сидимо, тут наш представник, депутат, що ми домовилися, в принципі, на майбутнє такий простий алгоритм співпраці. Ті законопроекти чи ті рішення органів влади, Кабміну і так далі, які будуть стосуватися сфери ЖКГ і ОСББ, що ми домовляємося так, що ті голосування, які будуть в Верховній Раді, про них зазвичай наперед відомо, на форумах все є, ми просто збираємося між собою, вирішуємо, яка наша позиція ОСББ спільноти міста. І до Роберта звертаємося, що прохання, там, завтра розглядається законопроект про ЖКГ, чи про лічильники, чи про пільги. Наше прохання голосувати там за, тому що вважаємо це користь для мешканців міста. Чи голосувати проти. Це буде чесно, справедливо, ми будемо розуміти, що в чому суть співпраці для нас. Цьогоріч, прогнозують політологи та аналітики, Україну можуть чекати ще одні вибори – до органів місцевого самоврядування. І тут також потрібне об'єднання. На минулих виборах мера Ужгорода саме роз'єднання демократичних сил зіграло злий жарт із містом, нагадав Віктор Щадей. Головна наша проблема, головний ворог, я так вже навіть не Андріїв і ці всі підкупи, а байдужість. Тому що якщо ми сьогодні будемо байдужими, ніщо не завадить їм завтра зробити те, що вони запланували. Тому що так виходить в Україні дуже часто, що добрі сили роз'єднані. А зло, воно завжди швидко домовляється і завжди виступає одним фронтом. 21 числа ми виберемо Верховну Раду. І я думаю, в термін там, до місяця буде створена коаліція, яка першим законопроектом внесе законопроект про дочасні місцеві вибори. Тобто це не за горами. Міська рада, обласна рада, вибори мерів нас чекають уже восени. От я думаю, що відсотків на 90 це буде так. Тому нам треба думати над тим, що таке ужгородське лобі. Ми самі собі мусимо допомогти.